Кіберфахівці Служби безпеки України затримали ще одну інформаторку загарбників, яка коригувала ракетні та дронові удари по території Одещини. Серед основних цілей ворога були місця базування сил оборони та логістичні центри експорту українського зерна поблизу акваторії Чорного моря. Встановлено, що зломисницею є мешканка села Приморське Одеської області. За даними слідства, комунікацію із агресором вона підтримувала через власного сина, який проживає в Росії та має контакти із загарбниками. Втім, співробітники Служби безпеки України спрацювали на випередження та встановили місце знаходження інформаторки, задокументували її злочинну діяльність та затримали. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранці про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За частиною 3 статті 114 прим. 2 це несанкціоноване поширення інформації про рух, переміщення та розміщення ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану, та за частиною 1 і частиною 3 статті 436 прим. 2. Це виправдовування, визнання, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. Зараз затримана знаходиться під вартою, її загрожує до 12 років позбавлення волі.